північному секторі передової. Сьогодні під час ворожого обстрілу загинув український боєць. Про таке повідомив штаб операції об'єднаних сил. Відомо, що воїн дістав осколкового поранення, що не залишило шансів на життя. Водночас оперативна обстановка на фронті залишається дуже гарячою. Тільки від початку четверга відбулося понад півдесятка обстрілів, переважно на Донеччині. Поблизу Південного окупанти вдарили з важких мінометів біля Зайцевого. Це також Горлівський напрямок. Працювали міномети 82-го калібру. У Пісках зі своїх позицій чужинці стріляли з гранатометів та стрілецької зброї. Водночас інспектори ОБСЄ повідомили про концентрацію забороненого важкого озброєння на окупованих територіях. Ворог розташував 12 реактивних установок БМ-21 «Град» дуже близько до передової. 122-міліметрові реактивні установки залпового вогню помітили в районі селищ Каютине, це за 10 кілометрів від передової, та біля Чорнухіного між Дебальцевим та Вуглегірськом. Треба сказати, що дальність стрільби «Градів» перевищує 40 кілометрів, а відстань від того таки Чорнухіного, окупованого, до Світлодарська, українського, лише 25.